мама вибита. Окно там теж одне вибите. Інна показує понищене росіянами житло. Її квартира пошкоджена вже вдруге. На цей раз вони з дитиною встигли відреагувати на тривогу. Ребенок спав і буквально за пару секунд до взриву я його витащила відсюди, ми вбіжали в тамбур. Тобто, слава Богу, тому що, ну, от бачите, що все в стеклі, якраз би вона й травмувалась. Росіяни вдарили вранці посеред місті Одеси двома крилатими ракетами. Одну ціль силам оборони Півдня вдалося збити. Однак, на жаль, є влучання у складські приміщення однієї з торговельних мереж. Коли пожежа була вже майже локалізована, пролунав повторний сигнал повітряної тривоги. І рятувальникам довелося відійти на безпечну відстань, що ускладнило трохи ліквідацію, саме збільшило час на повну ліквідацію. Ворог вдруге вдарив балістикою по цих складах. Рік тому росіяни вбили тут трьох працівників. Цього разу постраждало четверо чоловіків. Одного ушпиталили, у нього черепно-мозкова та акуботравма. Перебіг черепно-мозкової травми прогнозувати неможливо. Вона може на деякий час бути середньою ступеню складнощі, а потім, на жаль, може погіршити стан хворого. Але ми робимо все, щоб стан був стабільний. Ударна хвиля зачепила житлові будинки поблизу. Пошкоджено майже 90 квартир. Вибито вікна та двері. Місто обіцяє компенсувати витрати за спеціальною програмою. Загалом уже декілька тисяч осіб з початку роботи цієї програми отримали вже допомогу від міста на суму близько 63 мільйонів гривень. Тобто ці всі речі ми фактично знімаємо навіть з бюджету по програмі «Є відновлення». На місці працює оперативний штаб, де люди можуть отримати усю необхідну допомогу. Правоохоронці ж продовжують фіксувати наслідки чергового російського злочину проти цивільного населення Одеси. Олександра Ченкова, Євген Рипенько, Факти ICTV. Єдині новини.